Так, наша маточка карніка, австрійка, папа в неї пєшець, штучне запліднення. От можна наблюдати, її вже бджолки на сьомий день прийняли. Отводок, значить, на всю молоду пчелу через сітчатий ізолятор. На сьомий день прийняли. Хоча до сих пір тягнуть маточники. Я їх обриваю систематично, але засіва ще поки що не видно. Ну, матка вже стала важкенька. Я бачу, вже вона поправилась. З'явилась свита в неї. Це радує. Це наша карнька австрійка штучного запліднення. У нас меточка на ній. Це вже хорошо, це вже радує, що в неї є світ, а можна сказати, що вже майже прийняли матку. Ну, чекаємо на засів.